Христос Воскрес! Переживаємо суботу у Великодній Октаві. Послухаймо, будь ласка, читання. Тими днями начальники, старші народу і книжники, помітивши відвагу Петра і Йоанна, дізнавшись, що це люди невчені й прості, вони дивувалися і розпізнавали в них тих, хто був з Ісусом. І дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти. Наказавши їм вийти з Синедріону, вони радилися між собою, кажучи, що нам робити з цими людьми? Адже через них зроблено явне знамення, яке відоме всім, хто живе в Єрусалимі. І не можемо того заперечувати. Але щоби більше не поширювалося між народом, погрозимо їм, щоби далі нікому з людей не говорили про це ім'я. І покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. А Петро та Йоанн у відповідь сказали їм, розсудіть. Чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розповідати про те, що чули і бачили. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоб покарати їх, через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Слово Боже, Богу подяка. Бог вибирає немудре, щоб засоромити мудре. Вистачить подивитися на покликання апостолів, прості рибалки. Петро та Йоанн, а зараз сміливо стоять перед Синедріоном для того, щоб проповідувати. Чому? Тому що вони мали живий досвід Бога. Вони вже не бояться. Краса в тому, що учні знають не лише Ісуса Христа, не лише Воскресло, але краса в тому, що учні вже досвідчили того, ким вони є. В Ісусі Христі вони відкрили, ким вони є. Вони відкрили, що вони є улюбленими Божими синами, Божими дітьми. І коли я відкрию, ким я є, мене ніхто, ніщо не може зупинити. Тому що я буду іти і проповідувати в міці і сили Ісуса Христа. І тут відразу потрібно побачити цю сміливість апостолів, вміння вільно і відважно свідчити християнську правду. Навіть серед ворожого світу, навіть серед Синедріону, навіть серед тих, котрі роками вчилися про Бога, які знають Біблію на пам'ять, вони не бояться проголошувати правду. На Петра і на Йоанна дивилися, як на простих, але Господь діє в них і через них. І тому Бог вибирає просте, щоб засоромити велике. Це також ознака того, що учні вміли відкритися на діяння Святого Духа. Але тут не потрібно тлумачити, так як дехто думає, що Йоанн і Петро не вміли читати. 100% вони вміли читати, 100% вони знали підставові речі, вміли користуватися підставовими речами. Але в них не було тих університетів, тих шкіл, які закінчили ті, хто представляв собою Синедріон. Вони свідчили те, що їм відкривав Святий Дух. Вони вміли слухати в своєму серці те, що говорив через них Святий Дух. Але що далі характерно? Що той, кого вони вилікували, він постійно був з ними. Він стає тією п'ятою Євангелією, яка проповідує. Він стає тим живим Божим Словом. Подивіться, я був 40 років хворий, а тут я свідчу, що Христос мене зцілив. Скільки разів Христос мене зцілив? Зцілив з мого гріха, з мого егоїзму, з моєї гордині, може навіть з якихось фізичних хвороб. А чи я свідчу про це? Що нам потрібно, запитую, що нам потрібно робити з цими людьми? Адже вони свідчать. Вони не питають Бога, а питають свого егоїзму, питають своєї гордині, не питають для того, щоб служити Богові, а питають для того, щоб забезпечити свою безпеку. Вони бояться. Що ми маємо зробити? Бо тут явне чудо, їм вірять, тому що Христос діє. І ми говоримо, що Христос воскрес. Ми зараз говоримо це кожного дня, але чи трапляються чудеса в моєму житті? Ми ту саму віру визнаємо, що Петро і Йоанн, але з якою силою? Вони бояться примирення з Божою правдою. Вони бояться, щоб ця Божа правда не поширювалася, як зараз ми боїмося пандемії. Вони прагнуть це закрити. Вони прагнуть замкнути Божу любов. Любов Божа прагне поширюватися, а вони прагнуть заборонити йому. Але Бог постійно діє тут і зараз. Скільки разів протягом історії в багатьох країнах світу, також і в нашій країні пробували різні можновладці,
різні тирани пробували замкнути правду про Воскресіння, перекреслити правду про Воскресіння, сказати, що це все є видумка, не вдасться, тому що правда про Воскресіння, вона завжди є сильніша за будь-що. Можна заперечувати Воскресіння, але воно говорить саме за себе. Чому? Тому що Христос воскрес. І знову вони домовляються між собою, що краще, слухати Бога чи слухати самих себе. Про що я говорю з іншими? Про що я домовляюся іншими? Навіть тоді, коли я зустрічаюся з моїми друзями, рідними, близькими, чи є хоча б 10-15% в моєму діалозі місце для Бога, місце про спасіння, місце про те, що є Божим. І вони навіть не думають про те, щоб повірити в Воскресіння. Вони наказують їм закрити рот і не проповідувати. І тут Петро говорить про примат совісті, що більше потрібно слухати Бога, аніж людину. А як і в мені? Чи я насправді більше слухаю Бога? Чи думаю, а що скажуть люди? А що скажуть мої сусіди? А що подумають мої близькі? Чи насправді в моєму житті я більше слухаю Бога, чи слухаю інші? Апостоли показують, до чого ми є покликані. Ми не можемо мовчати на брехню. Ми не можемо мовчати на кривду іншого. Ми не можемо мовчати на гріх. Ми покликані для того, щоб проповідувати, щоб сказати чітко і ясно, де є гріх, гріх і крапка. Платон в «Апології устами Сократа» говорить такі слова. «Я вас поважаю і люблю, афіняни, але буду слухатися радше Бога, аніж вас». І це саме кожен з нас має виконувати в своєму житті. Апостоли знають, що не можуть мовчати. Вони не мають більше страху. Віра без страху є прекрасною, тому що ця віра спонукає іти і проповідувати. І їм знову погрожують, але відпускають. Сила і міць Святого Духа відкриває неволю, відпускає їх проповідувати. Керівники показують свій авторитет, силою наказують. Досить часто, так само в різні часи, була цензура, був контроль над релігією, була заборона релігійних книг, але правду не вдасться закрити. Правда, вона воскресла, тому що правдою є Ісус Христос. Вони свідчать про те, що самі досвідчили. Вільність промовляє через учнів. Чому? Тому що вони більше не мають страху. Свобода базується на вірності Богу, Богу, котрому я вірний до кінця. І чим більше в нашому суспільстві, в нашому середовищі буде свобідних людей, тим більше наше суспільство буде ставати суспільством совісті.